Історія на мільйон. Сьогодні історія в нас про камінь. Кинутий камінь. Один успішний молодий чоловік їхав в машині останньої моделі і радів життю, коли відчув удар об дверцята своєї улюбленої машини. Він тут же загальмував, вискочив з салону і побачив, що кинутий кимось камінь сильно подряпав його новеньке авто. Не витрачаючи часу, він скочив у машину і розвернув її на 180 градусів, вирішивши повернутися і знайти місце, звідки був кинутий камінь. Чоловік був дуже злим. Вискочивши з машини, він кинувся до хлопчика, який виявився винуватцем події, схопив його за худенькі плечі, штовхнув до капоту і закричав: «Ти що наробив, негідник? Ти розумієш, що накоїв? Це нова машина, і камінь, який ти кинув, дуже дорого тобі обійдеться. Навіщо ти це зробив?» «Будь ласка, вибачте мене. Будь ласка, я не знав, що робити. Я кинув камінь тому, що ніхто не зупинявся». Сльози текли по щоках хлопчика. Він вказував рукою кудись убік. «Там мій брат. Він випав зі свого інвалідного візка, а я не можу його підняти. Він багато важить, я занадто маленький. Я хотів попросити допомоги». Схлипнувши, він запитав у власника машини: «Ви не могли б допомогти мені посадити його в коляску? Будь ласка, він сильно вдарився». Зворушений до глибини душі, молодий чоловік підняв підлітка-інваліда з землі, посадив в коляску, витягнув свою шовкову хустку і постарався промокнути рани і ссадини, обтрусив пил і, коли переконався, що все більш-менш в порядку, подивився на хлопчика, який пошкодив йому машину. Той вдячно посміхнувся, в його усмішці було стільки ніжності і любові, що теплішало на серці. «Пане, щиро дякую». Чоловік побачив, як хлопчик з великим зусиллям, штовхаючи перед собою коляску, поступово віддалявся у напрямку до дуже скромного будинку. Власник новенького авто так і не полагодив дверцята своєї машини, залишивши подряпину спеціально, щоб завжди пам'ятати. Не можна так безтурботно нестися по життю, щоб іншим не довелося кидати каміння, привертаючи до себе увагу. Іноді нам досить шепоту, щоб наше серце і душа відгукнулися на потребу близьких, але іноді для цього в нас повинен потрапити камінь. Так чи варто ображатися, якщо в тебе потрапив камінь? Може, це означає, що ти просто комусь потрібен? Живи з надією. Радіо «Голос надії».